До нас приходять на практику це і майбутні журналісти, і рекламісти, і інженери, і багато-багато років. Ми нікому не відмовляємо, бо ми розуміємо, що де можна повчитися справі, як не на виробництві. Коли в університеті нам сказали, що потрібно проходити практику, я без жодних сумнівів зразу обрала ТВ4, бо мені дуже подобається телебачення. Я пам'ятаю, коли я була маленька, я все спостерігала, як журналісти працюють на телебаченні. В коледжі мені нічого про це не давали, але тут я навіть не очікувала, що я піду на зйомку в перший же день. Тобто я прийшла і мені кажуть, підеш на зйомку? Я кажу, так, піду. Тільки на ТВ4 я дізналася, що власне означає цей жест, це тобто знімай перебивки, і воно допомагає легше розумітися журналісту з оператором. Також, наприклад, про синхрони, чого нам не розповідали в університеті. Отже, починаємо сюжет писати із підводки. Це те, що говорить ведуча у кадрі. Намагаємося коротко про найцікавіше із матеріалу розповісти. В матеріалі ми використовуємо коментарі, тут вони називаються синхрони. Настя, а скільки має бути синхрон по часу? Там 20 чи може менше, більше? Ні, в ідеалі найкраще, щоб було це 10 або 15 секунд. Щоб ступити на кожну гору. Давай, давай. Нічого страшного. Потрібно на неї піднятися. На звукозаписі я чомусь, настрашилась, але все було нормально, до речі. Отже, не затискаємо голос, намагаємося набирати повітря у живіт, ставимо правильні акценти на словах, плюс робимо логічні паузи. Не читаємо все одним шматком. Про це заявив отець і глава УГКЦ, блаженніший Святослав. Все. Перед вами є текст і перед вами камера. Але ми уявляємо, ніби перед нами наш глядач. І ми розповідаємо не просто, ніби ми читаємо, а так, ніби ми доносимо просто цьому глядачеві в очі. Мені здавалося, що ця робота насправді дуже легка, але коли я потрапила на практику і вже в повномасштабне вторгнення, мені це показало, що робота журналіста є насправді дуже виснажливою, дуже емоційно нестійкою. Загалом мені дуже подобається, як журналіст комунікує з людьми, там оператор знімається, дуже все класно. Сьогодні дівчинка одна, коли до мене підійшла, щоб юридично пробити печатку, поставити підпис. Я кажу, врачення. Вона каже, дуже сподобалося. Ви знаєте, я б хотіла тут залишитися і не йти. Я кажу, все, навчайся, приходь. Це для нас найважливіше.